спортсмен, друг, людина, яка завжди могла прийти на допомогу. Так відгукується про запоріжця Атанаса Іванова його друзі. Чоловік із 10 років займався важкою атлетикою. Тренувався у обласній спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву імені Жаботинського. Подимав він 115 найбільший вес. Це вдалося? Скільки він займався, щоб підняти 115 кілограмів? Він займався 6 років. Да, 6. Мені було 3 роки. Ми з ним познайомились і почали дружити. Він ще навіть, я маленький був, він за мною ухажував, там, гуляв зі мною. Да. Для нього цей вид спорту був всім, він його полюбляв. Атанас Іванов брав участь у міських та обласних змаганнях і чемпіонатах України з важкої атлетики. Посідав призові місця, зазначає Олексій Дмитренко. Я його завжди ставив як в пріоритети. Тобто він мене навчав, як правильно спілкуватися з сестрами, з батьками, тому що в мене це було проблеми. Тобто я не поважав своїх батьків та своїх сестер. У 2020 році Атанас Іванов підписав контракт зі Збройними силами України. Служив у морській піхоті. Він хотів себе перебороти, страх свій перебороти. Ну, а який? В плані там стрільби, от смертей, там такого. От. Під час повномасштабної війни Росії проти України Атанаса перевели служити з Миколаєва під Маріуполь. 7 березня під вогнем диверсійно-розвідувальної групи 21-річний морський піхотинець загинув, каже однокласниця бійця Катерина Головіна. Їх переміщали з місця на місце, постійно під обстрілами, не було постійного якогось місця оборони, і за цього російські ДРГ підійшли занадто близько, і Атанас цей час просто не задумуючись, він перший вийшов, аби прикрити собою своїх хлопців, своїх друзів, щоб вони обійшли, і сам потрапив під вогонь. Атанаса Іванова посмертно нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Коли рідні зможуть попрощатися із Атанасом, невідомо, адже тіло морського піхотинця не знайдено, сказав Олексій Дмитренко. Аби увіковічнити пам'ять найріднішої людини, вони просять перейменувати вулицю Лермонтова у Запоріжжі на честь бійця. Петицію з такою пропозицією створила колишня дівчина Атанаса Іванова Вікторія Тютюнник. Чому саме Лермонтова? Тому що це вулиця там, де він ходив, поруч з цією вулицею, де він навчався. Ми замислювалися над тим, щоб змінити ту вулицю, яка вже є Іванова. Але оскільки вулиця Іванова є названа в честь запорізького захисника від фашистів у 21 столітті, вирішили, що не треба, тому що ми маємо шанувати всі наші покоління і пам'ятати. Наразі петиція зібрала 548 голосів з 750 необхідних для того, щоб її розглянули на сесії міськради. До кінця збору підписів залишилось 55 днів. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.